Важливість медичної та психологічної допомоги під час війни важко переоцінити. Саме це зараз основний напрям діяльності Товариства Червоного Хреста. На теренах нашої області працює 5 мобільних бригад, які подорожують різними населеними пунктами. Внутрішньо переміщені особи можуть пройти первинний огляд і поспілкуватися з психологом. Ми можемо зробити електрокардіограму, деякі мінімальні аналізи, огляд терапевта, видача ліків, які є в нас наявності за показаннями. Нещодавно одна із бригад прибула до Дережнянського центру професійної освіти. У тамтешньому гуртожитку проживає майже півсотні людей із різних областей України. З 27-го числа почали приїжджати, але вони приїжджали на одну ніч, переночувати, їхали далі. Були сутки, що приймали ми за добу 107 осіб. Тобто 65 ми розвіщували гуртожитку, а остальні спали в машинах на парковці. Окрім житла, їм надають повноцінне трьохразове харчування. У цьому допомагає міська рада, волонтери та священники. Але, звісно, говорити про повернення до звичного життя ще зарано. І важко взагалі матеріально, тому що, по суті, допомоги ще ніякої не поступало. Ми приїхали, оформились на другий день. Уже ми тут 2 тижні, але допомоги такої фінансової ще ніякої не було. Тому трішки зараз важко. І житлом нам допомогли, це, матеріальні, так, робота, що немає роботи. Жінки вірять, що незабаром повернуться у власні домівки. Україна переможе і настане мир. А нині вони щиро вдячні усім, хто підтримує їх у цей нелегкий час.